Поки одні захищають країну, інші виснажують та живляться за її рахунок. Нещадно винищують рибу браконьєри у Кременчуцькому водосховищі. Вони не гребують заказниками, використовують сітки і решту снастей, мають потужні двигуни на човнах, свої схованки та своїх інформаторів. Схеми незаконного вилову відпрацьовані роками. Та якщо системно боротися, результат буде. Черкаська рибоохоронна інспекція успішно впроваджує досвід поліції Ізраїлю. Роботу під прикриттям. Як це працює, в репортажі Ірини Цимбал. Це риба у нас лин. Середня вага одної рибини десь близько 700 грам до кілограма. На цей щедрий улов браконьєрів інспектори рибоохорони натрапили випадково. Поблизу села Свидівок помітили підозрілих чоловіків із мішками риби. Побачили двох людей, які тягли за собою санки, повні, з мішками, як би сказати. Коли ми почали їхати, вони нас побачили і почали тікати. Здобич зловмисники кинули, а тут чимало. Майже 300 линків, кілька щук та окунів. Все разом тягне на 35 тисяч гривень і кримінальну справу. А це найбільша зимувальна яма на Кременчуцькому водосховищі. Липівський орнітологічний заказник. Рибалки її називають «чорна яма». Тут не те, що рибалити, навіть човнами заходити не можна. Але саме тут якраз і ласе місце для любителів легкої наживи. У цій ямі масово зимує сом, судак і товстолоб. Їх браконьєри тягають сітками, драчами, павуками. Вигода неабияка. Одна рибина для браконьєра, там, скажімо, якщо вона 10-кілограмова, це 1500 гривень. 10 рибин достав, 5 тисяч гривень достали, і вони виїжджають. Та спіймати за руку браконьєрів важко. Ті одразу тікають. Сітки і виловлену рибу ховають або викидають. Мовляв, не їхній і край. Тож рибоохорона перейняла досвід ізраїльської поліції і навчилася працювати під прикриттям. Ось цей інспектор йде з вудкою, начебто звичайна рибалка, але з ним відеореєстратор. Дивились, куди вони ховають рибу. Некоторі обв'язують пояс такий клейончатий, одягають одежу поверх. Некоторі топлять, називається на заморозки. На потужні мотори браконьєрів рибоохоронний патруль вигадав пастку. Пастка працює. Це звичайна мотузка, яку порушники сприймають як сітку та ігнорують. Але вона заплутується у двигуні і човен зупиняється. Це у нас мотузка для човнів з потужними моторами. Перекривається зона, щоб не могли проїхати. Найактивніші браконьєри вночі. Тепер їх ловлять завдяки тепловізору. Він має функцію відеозапису, запису звуку. І тому це є ефективний засіб для того, щоб зафіксувати правопорушення. Лише за незаконну ловлю у Липівському орнітологічному заказнику цього року відкрито 9 кримінальних проваджень. Вилучено 300 кілограмів риби. Сума завданих збитків держави – понад півмільйона гривень. Ніхто покарання у вигляді там, тримання під вартою, ясно, у нас не отримує. Але ж збитки платять, це 100%. Вилучену рибу інспектори передають на реалізацію спеціальним підприємствам. Вторговані за це гроші надходять до бюджету. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.